Міські казочки. Частина восьма. Вчителька молодших класів Євангеліна Степанівна Лошадкіна з дитинства була дуже сором'язливою. І це мало своє пояснення. По-перше, Євангеліна відрізнялася просто дивовижною худірлявістю. По-друге, в дитинстві вона трохи заїкалася. По-третє, бабуся в неї була дальтоником. Тож вирядити дитину в жовту шапчину, малинове пальтечко та яскраво сині рукавички, не кажучи вже про рядуче зелені чобітки, було цілковито звичайною справою. У підлітковому віці та й в юнацтві вона панічно боялася галасливих компаній, незнайомих людей, з якими було необхідно спілкуватися, а також всіляких закладів – лікарень, собезів, банків, пошти тощо. Мабуть, саме через це, чи наперекір цьому, Євангеліна вирішила після школи поступати в педагогічний. Поступила, вивчилась, пройшла практику, отримала направлення в школу і почалося пекло. Перший клас В, котрий прийняла Євангеліна Степанівна або Єва Степанна, як назвали її першокласники, не звертав на неї жодної уваги. Вони гули, як розлючений вулик, голосно позіхали, жували печиво на уроках, замість літер малювали в зошитах писульки-кривульки або страшні гармизи і абсолютно не бажали вчитися. Євангеліна щодня плакала і на роботу ходила, як приречена. Вдома теж відбувалися якісь дивні моторошні речі. Зникав одяг, книжки, посуд, а одного разу цілий день Євангеліна не могла знайти швабру. Ввечері швабра відшукалася чомусь на балконі. Так минуло 3 тижні нового учбового року. Невблаганно наближалися перші батьківські збори. Євангеліна вирішила обійти домівки всіх своїх учнів, познайомитися з батьками, розповісти, яких монстрів вони виховали. Добре, що всі жили поблизу від школи, тож до зборів цілком можна було встигнути познайомитися з усіма батьками. Цілий тиждень після роботи Євангеліна рішуче прямувала за адресами своїх учнів. За тиждень таки встигла всіх обійти. І ось останній візит закінчився, і Євангеліна втомлена, зморена йшла додому. В кожному домі гостинно пригощали чаєм, але навідріз відмовлялися визнати своїх безцінних дітлахів монстрами. Їй демонстрували вишиті дитячими ручками серветочки, зліплених з пластиліну зайченят, гарно розмальованих солдатиків, зрощених зернятка квіточки. Навіть у відчайдушного шибай голови Олега Гаврика на балконі в ящиках зростали огірки, баклажани та помідори. Але це аж ніяк не заважало юному агроному пити Євангелінину кров літрами кожного божого дня. Біля під'їзду сиділа Галка Смилякова, єдина однокласниця, яка не дражнила Євангеліну у школі і опікувалася нею в інституті, хоча вони навчалися у різних групах. «Салют, училка!» «Добрий день, Галочко!» – церемонно привітала Євангеліна. «Ти гостей приймаєш? А то щось я скучила за тобою!» Євангеліна дуже зраділа, Галку вона обожнювала і після пекельного дня так хотілося співчуття і розумної поради. Галка принесла мартіні, приготувала смачнючу піцу, Євангеліну трохи відпустило. Гарна доза мартіні геть розслабила Євангеліну і добряче затьмарила мозок. Коли молода вчителька прийшла до тями, було вже 2 година ночі. Навпроти за столом сиділа Галка, але якась наче облізла та постаріла чомусь з дредами та в якомусь сіро-буро-маліновій хламіді. «Це мені сниться», здогадалася Євангеліна. А дивна Галка баб'ячою басюкою розповідала їй, що не матиме вона нічого доброго на роботі, як не полюбить вона своїх перших перший монстроклас, доки не припинять боятися їх і доки не розглядять в них особистостей. Пригадала її знайомство з батьками. «Ти точно так же маєш пишатися своїми учнями, а не розповідати по усіх усюдах, як вони п'ють твою кров і виїдають твій мозок», – навчала її Галка. Потім Галка зникла, і Євангеліна проспала до ранку без жодних снів. Недобрий ранок зустрів Євангеліну головним болем і матеріалізованим сновидінням.
Особа з дредами і в хламіді кривлялася і шпурляла в неї хлібними кульками. Євангеліна заскаучала і зачинилася у ванній кімнаті. Там після тривалого душу, після того, як голова перестала боліти, на щастя, у ванні в шухляці знайшлись ліки, після того, як пригадала всі подробиці вчорашнього вечора, вона наважилася вийти і прийняти все, що буде, навіть своє божевілля. Квартира сяяла чистотою, мабуть, нічний кошмар наостанку все прибрав і полишив вразливу вчительку. На роботу Єва Степанна не спізнилася, діти поводились на диво добре, старанно працювали і на випередки тягнули руки. Всі хотіли відповісти на уроці. Може тому, що вже поширилися чутки про вчительку, яка несподівано приходить в гості, а може тому, що все відбувалося як у чудовому мульті «Крихітка єнот». Адже саме так стверджувала Євангелінине нічне видіння. Коли ти з відкритим серцем і посмішкою, тобі обов'язково розкриють серце у відповідь, а тим більше діти. Перед батьківськими зборами Євангеліна дуже хвилювалася. Наче потрібно було б вишпатити всіх своїх першоклашок, але вже щось заважає це зробити. Вона увійшла до класу. Там вже зібралися батьки і діти. При цьому дітлахи сиділи тихо-тихесенько, як налякані горобчики. І Євангеліна розпочала збори. Сама не розуміючи чому, але взялася розповідати про кожну дитину, як вирощують квіти, вишивають серветки, ліплять зайченят і лицарів, розмальовують солдатиків і розводять на балконі городину. Говорила вона довго, обличчя батьків світліли, а дітки помалу почали заспокоюватися. Звичайно, я розумію, що ви маєте розуміти, що наші діти не зможуть відразу звикнути до дисципліни, до шкільних навантажень, до нових людей. Але діти дуже талановиті. І я вірю, що складності адаптації швидко минуть, і наші діти будуть нас лише радувати. Вона закінчила свою промову, і її всі почали аплодувати. Євангеліна поверталася додому. Вона так раділа, здавалося, ще крок, і вона злетить. Біля під'їзду вмостилося нічне видіння. «Привіт, училко! Впусти переночувати. Я вдачу приношу. Тебе забула», – посміхнулося видіння. «Я Шабуля, домовичка. Та і мама також». «Та чому до тебе? Бо безладна ти». Євангеліна раптом насмілилась і вирішила схопити Шабулю за руку, але її власна рука пройшла крізь повітря, а видіння зникло, як і не було.